что ж, я еще раз приветствую всех, кто смотрит телеканал «Украина-24». Особенно приветствую тех, кто к нам только что присоединился. Молодцы, это самая главная наша программа «Великая пятница». А в 21 час у нас всегда бывает какой-нибудь особый гость, такой, знаете, настоящий ньюсмейкер. У нас, мы на самом деле всего в 6-й раз в эфире, а у нас уже было два бывших премьер-министра, министр иностранных дел, вице-премьер и министр по делам реинтеграции временно оккупированных территорий. Это человек, которого пророчили в премьер-министра, да? Да, а теперь у нас человек, которого пророчили в премьер-министры, но, правда, премьер-министром он не стал. И уже пока однажды говорил нам, что таких планов у него нет, но самое главное, это первый наш гость, который приходит во второй раз. Речь идет о Юрии Ветренко. Вот вроде бы Юрий Ветренко всего 2 недели назад здесь у нас сидел, но есть... Тиждень такой, да, что есть, что обговорить. Есть о чем поговорить еще раз. Если кто не помнит, сейчас напомним. С тех пор, как Юрий Ветренко приходил к нам в прошлый раз, много чего произошло. Владимир Зеленский побывал с визитом в Берлине, где встречался с Ангелой Меркель и обсуждал строительство невыгодного для Украины «Северного потока-2». Через несколько дней Ангела Меркель, в свою очередь, съездила в Вашингтон на встречу с Джо Байденом, где эта тема тоже затрагивалась, и стороны к согласию не пришли. В это время в Украине парламент разрешил списать почти 100 миллиардов гривен долгов облгазов и коммунальщиков перед «Нафтогазом». Владимир Путин разразился статьей про Украину, в которой наплел 40 бочек арестантов, в том числе и про российско-украинские отношения в газовой сфере. А Национальное агентство по противодействию коррупции через суд по-прежнему требует расторгнуть контракт с действующим главой корпорации Юрием Ветренко. В общем, есть о чем поговорить. Ну, я предлагаю, знаете, что не будем сейчас господину Ветренко кости перемывать, а лучше потом побольше поговорим. Давайте. Насколько он справился с нашими каверзными вопросами. Вот. Ну, и я напомню, помимо нас, еще 2 наших коллег будут принимать участие в этой, так сказать, мини-пресс-конференции по удаленке. Ну, я их представлю, когда они подключатся к разговору. А сейчас просим... Юрий Юрьевич, просим вас на сцену. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Рады опять вас видеть в этой студии. Ну, с чего начнем? Вот, может быть, кого мы так досадили? Вот признайтесь, вот кому вы так досадили, что вот это самое национальное агентство по борьбе с коррупцией вот все хочет вас с должности сковырнуть? Вот откуда такая у кого-то на вас обида? Кому я только не досадил. Такое впечатление иногда возникає. Але якщо серйозно, ну, по-перше, там є дуже очевидні юридичні порушення у діях Національної агенції з запобігання корупції. Ну і, по-друге, по суті, з одного боку, очільник цієї інституції антикорупційної начебто каже про те, що він, по суті, не знайшов жодного конфлікту інтересів в моїх діях, але при цьому з якоїсь формальної точки зору, на його погляд, є якісь порушення у діях Кабміну. Юристи з цим не погоджуються, там, зокрема, міжнародні юристи, які дають відповідні висновки щодо того, що ніякого порушення не було. Але я впевнений, що в суді ми це доведемо в черговий раз, що це неправильно. Що знаєте, там, от, чоловік, судьба якого не рішена, іноді там знаходиться в підвішеному стані, нервничає. Спокійний за своє майбутнє? Я завжди спокійний за своє майбутнє. Юрій, принаймні, з цього приводу точно. Це зв'язано з тим, що є хтось в українському політиці, хто полагає, що якраз він має займати цю должність, а не ви, наприклад. І це якраз і причина. Можливо, крім того, ну, ми зараз ведемо боротьбу проти Північного потоку 2, і є впливові сили в Росії, в Німеччині, в Сполучених Штатах. Прежде всього, внутрі України. Ну і всередині України, звичайно, це... А хто би це мог бути внутрі України?
Це не питання прізвищ, але ну, крісло очільника «Нафтогазу» завжди було дуже привабливим для багатьох політичних сил, оскільки це і геополітика, і це вплив на безпеку, на енергетичну безпеку країни. Крім того, для там корупціонерів це ще й можливість, умовно кажучи, вкрасти. Тому багато людей хочуть потрапити в це крісло. То, що місто хлібне, тут ніхто в країні з цим спорити не стане. Уже звиніть за термінологію, да? Я просто чому об этом спросил, потому что накануне посмотрел одно из интервью ваших предшественников, точнее вашего предшественника, не будем лукавить, Андрея Коболева, который сказал, что ну, он не хочет бросать нефть и газ. И многие это расценили как то, что он как бы по-прежнему претендует на позицию руководителя НАКО. Я не буду його коментувати, це вже минуло. Давайте дивитися в майбутнє. Хорошо. Я тогда, коллеги, с вашего разрешения предлагаю Юрия Юрьевича спросить сразу о последствиях переговоров в Германии, в Берлине. Вы принимали участие, ну, да, с президентом вот ездили. Появились уже сообщения. Некоторые пишут у себя на страницах в Фейсбуке, что по Северному потоку не удалось договориться, что серьезные расхождения между нашим президентом и канцлером Меркель. Ви там ведь були, да, присутствовали при этой части переговорів? Так, я брав участь у вечері. Вони спочатку зустрілися тет-а-тет, це приблизно було десь півгодини. А потім ми мали вечерю, яка за протоколом, мабуть, там мала б відбуватися там впродовж 2 годин, вона була впродовж 4 годин, можливо, навіть більше. У нас була така дуже дружня вечеря, відверта розмова між президентом України і пані Меркель. Ми обговорювали, і, зокрема, питання Північного потоку-2, але не тільки. Тобто, все ж таки, головними були теми безпеки, війна на Донбасі, військова агресія з боку Росії, а вже другою, можливо, за важливістю темою був Північний потік-2, який ми обговорювали дуже детально з пані Меркель. Я не можу сказати, що в нас є повне порозуміння, але ця зустріч була дуже важливою. Єдине, що сумно, що ця зустріч відбувається, коли пані Меркель вже йде, що ця зустріч не відбувалася, наприклад, там 1,5 роки тому, коли пан Зеленський тільки був призначений. Я впевнений, що якщо таке було би, то набагато краще було б відносини з Німеччиною, зокрема, і щодо Північного потоку-2. Тому що мені здається, що багато в чому ми змогли переконати пані Меркель, і вона навіть змінила багато в чому свою точку зору на цей проект, на цю ситуацію. А в чому, якщо не секрет, змінила Ангела Меркель свою позицію по Северному потоку-2? Ну, по-друге, вона побачила реальні загрози безпекові, які є для України, що це не питання тільки грошей для України, не тільки питання економіки, це питання реальної безпеки, ми їй пояснили. По-друге, ми їй пояснили, що якісь такі легкі рішення, навіть, там, наприклад, є розмови про начебто продовження просто поточного транзитного контракту на 10 років. Я минулого разу був в цій студії, і тут нашим глядачам пояснював, в чому ризики, тобто вони були першими за пані Меркель, які почули це обґрунтування, але і пані Меркель нарешті почула це обґрунтування, тобто там я їй пояснив, і відповідно вона, мені здається, чітко зрозуміла ті загрози, які несуть в собі ці спрощені рішення. А як це на рішеннях Германії по потоку це відобразиться, її розуміння? Тому що, судя по результатам її поїздки в Берлін, в Вашингтон і зустрічі з Байденом, відчуття складається, що якраз позиція прежнього Германії. Ну, до речі, є навіть певні позитивні сигнали, бо всі очікували зраду прямо під час цього візиту. Всі очікували, що прямо під час цього візиту вони оголосять якесь рішення, яке було прийнято за Україну, яке просто буде містити якісь такі пусті обіцянки, які насправді Україні нічого не дають. І те, що якраз ми бачимо, що не було такого якогось рішення за Україну, без України, це позитивне, до речі, чи розвиток подій, можливо, якось вплинули у ці переговори між паном Зеленським і пані Меркель щодо цього. Там складна ситуація, тобто ми домовилися з пані Меркель про те, що про конкретні кроки, які ми маємо зробити до того, поки вона піде з посади. Тобто ми якраз дуже чітко обговорили, що ми маємо зробити, щоб насправді гарантувати енергетичну безпеку України, взагалі безпеку України. Ну і вже захистити економічні інтереси України. Ми дуже чітко про це домовилися,
я сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо вже реалізацію цих домовленостей. До того, як вона піде, і до того, як «Північний потік-2» буде запущений. Ви знаєте, я... Якщо він, я сподіваюся, що він взагалі не буде запущений. Я вам скажу, я звернула увагу, я думаю, ви теж всі звернули увагу, напередодні, перед зустрічю Зеленського і Меркель, одразу кілька німецьких видань трактували цю зустріч як зустріч вибачення. Начебто Німеччина вибачається перед Україною за «Північний потік-2». І, мовляв, для України є прекрасний момент, прекрасна можливість зараз для себе виторговувати дуже, дуже вигідні компенсації. І от у мене питання з приводу, можливо, якихось компенсацій. Тобто, взагалі, ми можемо говорити, що так, «Північний потік» невигідний Україні, але на тлі цього ми можемо зараз говорити, можливо, про якісь преференції в інших питаннях? Тут ні, тому що пан президент України дуже чітко поставив питання, що це взагалі мова не про компенсації, мова про безпеку. Яка може бути компенсація Україні за втрату безпеки? Тобто це втрата території, це втрата незалежності. Тобто не може йти мова про ніякі компенсації. Тому мова йшла якраз про безпеку, як забезпечити реальну безпеку українських громадян. Ось про що йшла мова. А якщо «Северний поток-2» буде запущен, ми відкажемося від компенсації? Ну, по-перше, навіть якщо він буде, він запрацює, це не означає, що... Подивимося, чесно кажучи. Ну, хочеться, звісно, оптимісти, да. Подивимося, за які... Ну, взагалі, може не почати працювати. Навіть якщо почне працювати, подивимося, що буде, в яких умовах це буде і так далі. Але санкції... Юрій Юрійович, все-таки хотілося, извините, а потім продовжимо тему, яку задав мой колега Тигран Мартиросян. Вот все-таки, правильно ли я понимаю, что даже если вот последние там, километры, сотни метров, метры этих самых труб будут уложены, и «Северный поток-2», вот как трубопровод, дойдет до некой финальной точки, это не будет означать, что тут же можно будет нажать на какую-нибудь кнопку и дернуть за рычаг, и газ пойдет, а понадобится еще выполнение целого ряда процедур, там, получение разрешений, сертификации. И это может занять достаточно долгое время. И в ходе вот этих процессов тоже могут возникнуть трудности политического характера и опять могут возникнуть новые санкции. По сути, вы абсолютно правы. Тобто для телевизионной картинки вы не можете нажать на какую-то кнопку и запустить газ, але цей газ просто, ну так, фізично він пройде, але ніхто його купувати не буде, і це не комерційна експлуатація газопроводу. Для того, щоб цей газопровід працював комерційно, для того потрібно, щоб він був оператор цього газопроводу, був сертифікований за третім енергопакетом. Це робить німецький регулятор, але у консультаціях з Європейською комісією. І в будь-який момент часу Європейська комісія і німецький регулятор може сказати, вибачайте, ви не виконуєте вимог третього енергопакету, а ці вимоги дуже сурові. Якщо вони будуть особливо застосовувати їх по суті, а не тільки по формі. І про це ми теж говорили з пані Меркель. Так ось, якщо це буде зроблено, то відповідно цей газогін може ніколи не запрацювати в комерційному режимі. Чому? Тому що третій енергопакет дуже чітко каже, що не може одна людина або група людей контролювати і видобуток з продажем газу, і транспортування цього газу. Всі розуміють, що є одна людина в Росії, яка контролює і видобуток газу, і транспорт газу через цей газогін. І це навіть не Олексій Міллер, це Володимир Володимирович Путін. Тому з цієї точки зору, якраз по суті застосування третього енергопакету зробить неможливим його реалізацію або функціонування так, як його задумав пан Путін. Це перший момент. Якщо пан Путін попытається використовувати цей газопровод Путін, исключительно... Кстати, очень интересно. Мне нравится словосочетание. Теперь актуально. После всех статей. Но все ж таки, если он попытается, правильно ли я понимаю, использовать это исключительно как газопровод, работающий в интересах только «Газпрома», то це буде протирічити третьому енергопакету. Так, і він не має бути запущений, тобто він не має працювати. Можемо ли ми утверждати, що «Северний поток-2» тільки в інтересах «Газпрома», якщо німці виступають за його будівництво? Потребителі? Да, очевидно, вони теж заінтересанти, бенефіціари, якщо хочете. Питання не тільки в чиїх інтересах, воно в інтересах корумпованих німецьких політиків може функціонувати. Питання не в тому, питання в тому, хто контролює. Тобто третій енергопакет каже, що не може одна людина або група людей контролювати і видобуток, реалізацію газу, і транспортування.
так у даному випадку буде порушення третього енергопакету, тому що така людина вона буде фактично контролювати і те, і те. Мало того, питання ж не тільки, наприклад, контролю над цим конкретним газогіном і застосуванням третього енергопакету до нього. Нещодавно ми була велика перемога наших польських колег, але ми долучалися, до речі, до цього позову в Європейському суді, коли фактично було захищено принцип, що коли приймаються якісь рішення, наприклад, в Німеччині по відношенню до Північного потоку-2 або газопроводів, які поєднуються з ним, то має бути взято до уваги принцип солідарності, тобто як це впливає на інші країни, відповідно. І ми тут доводимо, що, дивіться, третій енергопакет, по суті, має бути застосований «Газпромом» не тільки до Північного потоку-1, 2 або інших газогонів, а до української труби. У нас реальна проблема про те, що «Газпром» всупереч європейському законодавству не пускає нікого іншого до входу до української труби з території Росії, щоб можна було потім здійснювати транзит в Європу. Він не пускає експортерів з Центральної Азії, він не пускає інші компанії російські, він не пускає європейські компанії, які б хотіли би отримувати газ на кордоні України-Росії, потім бронювати потужності в Україні і транспортувати Європою. Тому це теж обговорювали з пані Меркель. Вона це дуже прекрасно розуміє, що, наприклад, для України, для безпеки України, для економічної безпеки було б набагато краще, якби європейські компанії бронювали потужності української ГТС. Ми мали б контракти відповідно з європейськими компаніями, а не тільки з «Газпромом». Вони більш надійні. Да? Це неогополітика, це ми зрозумілі компанії, які законослухняні, так, відповідно. Мало того, це відкриває нам двері фактично для того, щоб ми зробили консорціум, щоб, наприклад, ми запросили вже потім європейські і американські компанії для того, щоб вони були операторами такого газопроводу. Извините, Юрій, не обсуждался, не предлагался, потому что многие эксперты, ну чего греха таить, политики, видят в этом выход для Украины с точки зрения, в принципе, спасения газотранспортной системы, но и сохранения транзитного потенциала. Пропонувався. Наш президент каже, будь ласка, ми запрошуємо всіх, приходьте, давайте разом, відповідно, будемо операторами цього газопроводу. Але перше, що має статися, щоб ми розуміли, що буде транзит, розумієте? Бо бути оператором пустої труби, ну, нікому не цікаво, розумієте? Які іноземні інвестори прийдуть вкладати кошти в трубу, коли не зрозуміло, чи буде через цю трубу транзит, розумієте? Тому перше, що ми маємо зробити, це якраз, щоб були бронювання на довгий термін з боку надійних компаній. Ще важливий чинник. Зараз, наприклад, у нас є контракт з «Газпромом». Але навіть такий контракт є надто ризикованим для міжнародних інвесторів, щоб вони приходили і інвестували в українську трубу, бо вони переживають, що «Газпром» не буде виконувати свої зобов'язання. Коли це буде європейські компанії, причому не одна, а декілька європейських компаній, це буде набагато більш надійно і привабливо для інвесторів. Тоді оця ідея консорціуму, вона починає мати певний сенс, комерційний, фінансовий сенс. Це не просто балачки, да, там, давайте зробимо консорціум, давайте вкладати кошти, а як вони будуть заробляти, отримувати прибуток з того, що вони вкладають. Тому важливо, і це ми пояснювали пані Меркель, вона це розуміє, спочатку забезпечити надійні бронювання потужностей транзитних, да, в Україні, а потім, відповідно, вже обговорювати питання консорціуму. А може Меркель це обезпечити? Я к чому спрашиваю? Ну, тобто ми говоримо, госпожа Меркель, а можете нам, пожалуйста, гарантувати транзит газу, да, или обеспечить какой-то объем, ну, там, хотя бы 60 миллиардов кубометров, да, в год. Она говорит, ну, слушайте, это не мой газ, не я его добываю, вот. Там есть соседи, ну, спросите, ну, что я могу сделать? Я могу попросить за вас, например, максимум, что она может сделать, да? То есть такая ситуация не складывается, потому что понятно, что гарантировать транзит могут, ну, или Россия и Германия, или это на троих должно как-то происходить, как переговоры и проводились. ЕС, Украина, Россия. И питание, а гарантувати, це як? Підписати угоду просто зараз, наперед, і розуміти, що ми застраховані, принаймні, на якийсь час. Дивіться, ми більше 4 годин обговорювали цю тему, так за вечерю, так? Ми трохи обговорювали там і німецьку їжу, страви і вино. І випили німецьку? Ні, було німецьке вино, але при цьому ми, в принципі, більше часу говорили про серйозні речі. І я там був саме тому, що я якраз і цією темою займаюся, і на ній знаюся. Звичайно, ми обговорювали, що, дивіться, наприклад, не можна вирішувати деякі питання за компанії. Тобто є німецький уряд, але в них немає, наприклад, національних компаній. Є якісь німецькі компанії, які фактично є, наприклад, зараз партнерами в Північному потоці 1 і кредиторами Північного потоку 2. Ми кажемо, давайте, німецький уряд, будь ласка, організуйте переговори з такими компаніями, але при цьому ті політичні гарантії, які ви збираєтесь давати нам, ви їм давайте. Ну, бачиш компанії, давайте перевіримо, чи вірять ваші власні компанії німецькі
тим політичним гарантіям, які збирається надавати німецький уряд і американський уряд. От давайте подивимося. Извините, що перебиваю вас, Юрій. Давайте уточним. Я боюсь, что это такой момент, который не очень понятен некоторым нашим зрителям. В отличие от «Газпрома», да, который является государственной компанией, акционерной компанией, но которой контролируется государством, вот немецкие компании, которые и участвовали в строительстве, и инвестировали, и собираются извлекать какую-то прибыль из тех энергоресурсов, которые они могут начать получать по Северному потоку 2, они не стоят на постойке смирно перед федеральным канцлером. Не, не стоят. Да, они являются... Нефтегаз тоже государственная компания, но не знаю, Юрий, стоит по стойке или нет? Не, але мы розуміємо, что мы национальная компания, и мы маємо діяти в национальных интересах. Ну и Газпром. Да. Мы не стоим по стойке смирно, мы сидим за столом с президентом, мы общаемся с госпожой Меркель, обсуждая национальные проблемы и национальные задачи. Речь о том, что в отличие от того, я не имел в виду вас. Я имел в виду, что многие, как по моим наблюдениям, многие, скажем, простые украинские граждане, простые обыватели, в хорошем смысле слова обыватель, думают, что Меркель может вот тоже там стукнуть кулачком по столу и сказать: а ну-ка, там прекратите. Ей надо договариваться со своими бизнесменами. Правильно, правда? Правильно. И нам потрібно. Мало того, іноді, наприклад, є певні політичні домовленості, але потім компанії між собою зустрічаються, розуміють, що їх неможливо впровадити. Тому ми казали, що нам потрібні конкретні переговори з конкретними компаніями європейськими. Мало того, з тим же «Газпромом», якщо мову хтось веде про продовження транзитного контракту, як ми можемо домовлятися з німецьким урядом про контракт, який між «Нафтогазом» і «Газпромом»? Угу. Тобто, де німецький уряд, де «Газпром», правильно? Якісь політичні сигнали, там хтось щось впливає, але це все ну, не серйозно, розумієте? Тому без конкретних переговорів, як людина, яка проводила ці переговори з «Газпромом», які завершилися підписанням контракту, я можу сказати, що вони можуть зриватися в будь-який момент, розумієте? При тому, що ти розумієш, що тобі на телефоні там три президенти. І всі там дуже сильно там переймаються, чи підпишемо ми, чи не підпишемо. Є там певне політичне очікування, але все одно це дуже складні переговори. У нас переговори останній раз були 5 днів, фактично там 24 години на добу. І в кожний момент вони могли зірватися, розумієте? Тому спочатку мають бути переговори, спочатку мають бути серйозні домовленості. Далі, щоб німецькі компанії отримували газ на кордоні Україна-Росія, потрібно, щоб «Газпром», як ви правильно сказали, цей газ їм передав. Правильно? Да. Тому «Газпром» має підтвердити, що він передає їм газ. Вони без цього не забронюють потужності в Україні. Але якщо вони забронюють, це вже ви питаєте, тоді ми розуміємо, що серйозні компанії забронювали, це фінансові гарантії, це принцип «качай або плати». Далі це вже їхні проблеми. Тобто, якщо потім «Газпром» не буде фізично подавати газ для транзиту, це він буде вже не Україні там щось завдавати шкоди, а Німеччині, німецьким компаніям. В этом ключе хорошую идею выдвинул, как я понимаю, да, на пресс-конференции об этом сказал Владимир Зеленский, предложив эти переговоры провести в нормандском формате. Да, и тогда были бы все стороны. Почему, на ваш взгляд, ну, судя по комментарию Ангелы Меркель, почему канцлер Германии не захотел этого делать, сказал, что как бы газ – это не вопрос нормандской четверки? Ну, це потім я не можу все розкривати тайне, мало так мені потрібно погодити це принаймні з офісом президента, що я можу казати, що не можу, чесно кажучи. Але наскільки я розумію, що я можу казати, все ж таки були розмови щодо цього. І там же питання технічно, як називати це нормандський формат, або просто ті ж країни, закінчивши обговорення в нормандському форматі безпекових питань, окрема сесія, де вони обговорюють газові питання. Але питання в тому, як це стане. Ставить це питання пан президент Зеленський, як це розуміє вже пані Меркель. Газ – це в даному випадку питання безпеки. Ми, наприклад, кажемо, що дивіться, нормандський формат – це Росія, Німеччина, Франція і Україна. Правильно? Всі ці країни якраз займають ключове місце в цьому газовому питанні. Як німецькі компанії, які відповідно можуть і мають отримувати газ на кордоні Україна-Росії, так і французькі компанії можуть і мають отримувати газ на кордоні Україна-Росії. І тоді, відповідно, вони теж зацікавлені в тому, щоб в Україні була безпечна ситуація, щоб не було війни, тому що від цього буде залежати їхні поставки газу. Розумієте? Далі. У нас є точки входу в газотранспортну систему України на окупованому Донбасі. Тобто німецькі і французькі компанії можуть отримувати газ взагалі на точках, які зараз знаходяться на окупованих територіях. Це найкраща гарантія того, що відповідно Україна буде контролювати ці точки і на цій території відповідно буде мир.
Ми ж хочемо цього. Далі, коли ми повернемо український Донбас, там українці, їх потрібно забезпечувати газом, правильно? Відповідно, це дуже хороша логіка, я з вами согласен. Да, просто це якраз поєднання безпеки, економіки і газу. Ми за 4 години, так, зі смачними німецькими стравами і вином, але ми це пояснювали і нам, здається, нас почули. А мені так цікаво, я перепрошую, мені так цікаво дізнатися за смачними німецькими справами, да, і вино. Давайте чуть позже поговоримо, просто не, у нас... Не саме, а у вас є вже на зв'язку хтось? Да, ну, да, добре, давайте не будемо забувати, що є ще колеги, які по удаленці хотіли б задати свої питання голові «Нафтогазу». Іван Яковина, ви зараз нас вже бачите, слышите? Да, вижу, слышу, добрый вечер. Вот мой коллега, наш коллега, замечательный журналист-международник Иван Яковина, вот, пожалуйста, его вопрос. Да, я хотел бы поинтересоваться у Юрия Ветренко вот таким вопросом. Смотрите, сейчас все эти разговоры идут с Ангелой Меркель, которая осталась, в общем, не так долго работать канцлером Германии. Есть ли понимание, какой будет политика этой страны уже после ее ухода? И в чем вопрос? Потому что там два сейчас человека претендуют на канцлерство. Анна-Лена Байербок из партии «Зеленых», она вроде бы как совершенно против «Северного потока-2». И второй человек – это Армин Лашет, он очень даже за, и его начали называть практически прокремлевским немецким политиком. Вот как с этим быть, и собирается ли как-то Украина модифицировать свою позицию в зависимости от того, кто из них победит на сентябрьских выборах в Бундестаг? Ну, я, на жаль, бо на щастя, не знаю, не брав участь у зустрічі між президентом Зеленським і Плашетом, тому я не можу сказати там, про що саме йшла мова, але потім, коли ми отримували брифінг, про що йшла мова, якраз, як нам сказали, пан Лашет займає проукраїнську позицію по відношенню навіть до «Північного потоку-2». Він розуміє прекрасно ті загрози, які є, і він розуміє, що, умовно кажучи, не можна дати можливість Росії використовувати газ як зброю, і він розуміє, що це реальний ризик для безпеки України. Ми подивимося, звичайно, яка буде реальна політика після виборів, тому що деякі політики обіцяють до виборів одне, а роблять зовсім інше. Але поки те, що ми, принаймні, чули від пана президента і тих людей, які були з ним, що пан Лашет займав проукраїнську позицію, і пан Зеленський був дуже задоволений цією зустрічю. Юрій, а якраз от в продовження питання від Івана. Якщо Лашет займає украинскую позицию, а Меркель тогда проукраинскую занимает позицию. Хорошо, спасибо, Иван. Да. Спасибо. А может быть, Иван бы еще в догонку нет у вас вопроса? Меркель пояснювала нам, що вона займає проукраїнську позицію і пояснювала так, ну, впевнено і переконливо, якщо чесно. Я розумію, що в Україні дуже багато скепсису щодо цього. Багато людей вважають, що там і «Північний потік-2» – це такий символ зради України, українських інтересів, і корупції західної, німецької корупції. Це все зрозуміло. Але при цьому от під час цієї розмови вона, ну, принаймні, ну, це дійсно один з лідерів світу, щоб ми не казали, так? І вона була дуже щирою і дуже переконливою щодо того, що як принаймні вона це бачить і чому вона вважає, що те, що вона робить, принаймні на її думку, є в інтересах України. Це вже спірне питання, чи дійсно це є в інтересах України чи ні, але принаймні ми розуміємо, чому вона так робила, і вона розуміла це так, що вона робить в інтересах України це. Просто почему об этом говорю и спрашиваю, потому что, знаете, мне кажется, что, да, Армин Лашет, это там не Ангела Меркель, но они представляют одну политическую силу. Это существенно. Это не очень серьезная история. И поэтому, когда мы говорим, например, что те политики Германии, которые поддерживают «Северный поток-2», коррумпированы Россией, мне кажется, это представляет для нас некоторые риски, ну, что можно было бы быть ну, несколько более корректными, что ли, в определениях, потому что кто-то может воспринять это на свой счет, сказать, ну почему это я не коррумпирован, например, просто я за «Северный поток-2», и потому что вижу это так, ну, представим. Мы без прізвищ кажемо, что деякі німецькі політики є корумповані Росією. Да. Але, ну, я з вами погоджуюсь, що потрібно бути дипломатичним, тому що це все ж таки стратегічний партнер України, і багато віків ще незалежній Україні працювати з Німеччиною. Але при всьому при цьому ми маємо все ж таки, ну, гідно захищати наші інтереси. Свої інтереси. Да, і прямо казати, і це, до речі, німці, вони дуже прагматичні і відверті щодо цього, як вони в футбол грають так дуже жорстко і так, відверто, скажімо так. Так само і в політиці, вони і в економіці. Ну, кстати, ми маємо так само. Смежно, знаєте, зборна Германії поміняла тренера, і канцлер в цьому році поміняється.
как-то это изменит и игру национальной сборной Германии по футболу, и политику федерального правительства. Покажет в ближайшее время, покажет обозримое будущее. Але ми почали, мені здається, розмову якраз з обговорення футболу. Тому що ця зустріч була в понеділок, а якраз до цього був фінал. У Ангела Меркель большая футбольная болельщица. Это нам хорошо известно. От я, до речі, хотіла запитати з приводу Острав і вина. Чи вдалося перейти трошки на особисте і запитати у канцлерки, які плани на майбутнє, чи якось, можливо, вона поділилася, що буде робити у вересні, чи залишиться у справах, в політиці, чи, можливо, ні? Вона ділилася, але мені здається, точно не може це розголошувати, бо це було б неправильно розголошувати такі елементи приватної розмови. Або, принаймні, мені потрібно когось запитати, якогось там дипломата, який мені розкаже, що можна казати, що не можна. Я поки що не питав, тому вибачаю. Якщо колеги не проти, я пропоную перейти тоді, к перспективам поїздки в Вашингтон. Ви поїдете в случае... Це вирішує пан президент. Це вирішується зазвичай. Просто Северний поток буде обговорюватися, очевидно, що... Це питання пана президента, він вирішує, хто входить до делегації, це вирішується в залежності... Принимається. Як чому? Як ми до цього готуємося? Тому що ми услышали позицію Байдена, я не знаю, як її там зараз реартикулювати, але вони якби проти Северного потоку 2, але при цьому санкції знімаються і Северний поток 2 запускається. Що, яка аргументаційна база у нас, у нашої делегації, у президента относительно этого газопровода уже в переговорах с американцами, сверхатуры того, что мы получили от немцев? Мы готовимся. Сегодня вечером у нас была разговор с специальным представником, фактично людиной, которая отвечает в Держдепе за это, разом с МВС Дерек Шоле. Мы с ним говорили, соответственно, с МЗС. Зараз відбуваються відповідні зустрічі на рівні вже посольства України. В понеділок я лечу в Сполучені Штати, в Вашингтон, і буду мати низку зустрічей з американськими сенаторами і конгресменами. Все це стосується Північного потоку 2. В начале следующей недели? Да, прямо в понеділок відлітаю. Відповідно, вівторок, середа, зустрічі. Великий інтерес американських сенаторів і американських конгресменів до таких зустрічей. У мене багато роботи в Києві, але при цьому, мені сказали, що я не можу, наприклад, там знехтувати таким інтересом і не зустрічатися з провідними американськими сенаторами і конгресменами. Тому, звичайно, туди їду і ми теж там переконуємо. Щодо позиції, ми зробили таку кількість, в дипломатії такий термін non-paper. Це дипломати, вони всі обмінюються цими non-paper'ами, де ви викладаєте свою позицію, свої аргументи і так далі. Ми їх стільки зробили. Ось кожен день я роблю якийсь там черговий non-paper для того, щоб по дипломатичних каналах передати американцям. Це постійна робота. Є певні теж позитивні зрушення, але поки консенсусу точно немає. А можна гіпотетично змоделірувати ці позитивні зрушення або компроміс, або баланс, якщо застосовувати слів компенсація, о которых Віолетта говорила, і на которую ми не пойдемо, фінансові компенсації, тому що це питання безпеки з нашої точки зору. Як тоді цей компроміс для нас може виглядати по Северному потоку 2? Тобто що ми можемо взамін отримати, щоб нас це удовлетворило? Це наша позиція, до речі, така, вона дуже щодо цього чітка. Тобто, якщо, наприклад, ми побачимо зараз, що на справах, а не на словах, реалізовується цей принцип верховенства права в Європі, застосування європейських норм і так далі по відношенню транзиту, що означатиме в нашій ситуації, що, як я казав, європейські компанії приходять, отримують газ на кордоні Україна-Росія, бронюють потужності для транзиту на 10-15 років, 60 мільярдів, можливо, більше. Далі, ми бачимо, що це центральноазійські, відповідно, експортери з Туркменістану, Узбекистану, Казахстану теж приходять і бронюють потужності в Європу, так? Далі, якісь компанії, які добувають... А як вони з Узбекистану та газ доставляють в Європу? Туркменістан, Узбекистан, Казахстан, далі Олександр Вгай, відповідно, Росія через Росію в Україну. Тобто, якщо Росія буде пропускати. До речі, там є інші варіанти, які ми теж обговорюємо, там через Туреччину, але це окрема зовсім тема. Так ось, коли ми побачимо, що відповідно... Речі об об'ємах, Быть газ, в итоге может попадать газ не тот, который добыт в Узбекистане или в Туркменистане. Дійсно, там можуть бути так звані свопи, але це вже там техніка, це не дуже важливо. Важливо те, що ми бачимо, що за європейськими правилами бронюють потужності. З узбеками или з туркменами. Так. І потім, але кінечний результат, який ми маємо бачити, що компанії різні бронюють потужності для транзиту в Україні. Ми отримаємо стабільно свої, 2 мільярди доларів на
на рік або більше. Далі є фізичні обсяги, які отримують європейські споживачі. Ми розуміємо, що Україна залишається важливою транзитною країною. Реальні обсяги, від яких залежать реальні європейські споживачі. Тобто, якщо якесь військове вторгнення Росії, це б'є по європейських споживачах, не тільки по українцях. В цьому є один з чинників цієї безпеки. От ми все це бачимо, так? Мало того, потім консорціум створимо, приходять американські, німецькі інвестори, купують частку в операторі, відповідно, інвестують, тобто вони гроші свої вклали. Якщо там війна або щось стається, вони втрачають свої гроші. Тобто це теж додаткова безпекова гарантія. І якщо після цього хтось приходить і каже, ну українці, ви такі невдячні, як ви можете протестувати проти Північного потоку-2? Ну дивіться, це ж все правильно, однакові умови для всіх, і чемпіонат світу, ну у всіх рівні умови. Ви нормально, ви конкурент здатні, все у вас нормально, безпека забезпечена. Чому ви протестуєте? Ось тоді дійсно складно буде знайти аргументи, чому ми, як Україна, маємо і моральне, і юридичне право протестувати проти Північного потоку-2. Але поки такого не станеться, відповідно, у нас є всі підстави, всі права казати, що цей проект не економічний, не ринковий, він протирічить європейському законодавству, і тому він має бути зупинений, недобудований, або навіть якщо він добудований, він не має почати працювати. Позвольте одну цитату из вот этой самой замечательной статьи Владимира Путина по поводу истории Украины и отношений между Украиной и Россией. Цитирую дословно по тексту, опубликованному на сайте Kremlin.ru. Российская Федерация признала новые геополитические реалии. Не просто признала, а многое сделала, чтобы Украина состоялась как независимая страна. В трудные 90-е и в новом тысячелетии мы оказывали Украине весомую поддержку. Я не комментирую, я просто цитирую. В Киеве используют свою политическую арифметику, но в 1991-м, в 2013 годах только за счет низких цен на газ Украина сэкономила для своего бюджета более 82 миллиардов долларов. А сегодня буквально цепляется за какие-то 1,5 миллиарда долларов российских платежей за транзит нашего газа в Европу. Ну, слово «каких-то» я от себя добавил, честно говоря. Но в интонации это чувствуется. Вот измельчали, господа украинцы, пытается сказать Владимир Путин. Я особисто с паном Путиным обговорював то, что он называет арифметикой газовой. Угу. Можливо, він і це якраз і згадує в цій своїй статті. В Парижі, да? Да, в Парижі, коли ми були, ось така ж була тонація спочатку. Але ми йому пояснили дуже чітко, що наша арифметика, вона правильна. Мало того, наша арифметика підтверджена рішеннями Стокгольмського арбітражу. Тобто вони, у них своя арифметика, але потім, коли вони приходять відповідно в арбітраж, вони програють там мільярди доларів. Тому що ми там доводимо, що наша арифметика, вона правильна, а їхня арифметика – це просто пропаганда російська або намагання нас обдурити. Те, що вони роблять постійно. Так ось, дивіться, там ситуація дуже проста. До того, як прийшов пан Путін до влади, там трохи був лаг, 2 роки, так? До 2003 року. Те, скільки ми платили за газ і скільки ми отримували за транзит, приблизно було паритетно. Тобто були більш-менш такі братерські відносини, коли, відповідно, Україна надавала послуги транзиту газу в Європу. Да? Ми були єдиною фактично спочатку, потім основною магістралью, через яку газ йшов в Європу. Ми отримували частину газу, відповідно, за це. Частину купували в Туркменістані, до речі. І це були більш-менш адекватні паритетні відносини. З приходом пана Путіна, те, що він почав робити через пропаганду, через корупцію, через те, що українців дуже рили. Україна почала набагато більше сплачувати за імпортований російський газ, ніж вона отримувала за транзит. І це було неправильно. І ми доводили цю неправильність в арбітражі. Ось в мене є, наприклад, дуже така яскрава картинка, яка показує, скільки відповідно Україна, я не знаю, чи можна там показати, да, зрителям, колеги, апаратно, якщо можна, да, покажіть. Да, от краном візьміть, да. Пожалуйста. Ось.
Що це у вас, Юрій, за... Да. Скільки, відповідно, ми втратили і не змогли навіть відшкодувати у Стокгольмському арбітражі, бо такий контракт був укладений. Так, да, да? Показують, телезрителі зараз бачать, так? І ми, відповідно, дуже втрачені чітко... прибиль, да? Да, і фактично ми дуже чітко доводимо, що різниця між правильними, да, стосунками, які мали бути би стосовно імпорту газу і транзиту газу, і те, що ми реально платили, різниця 52 мільярди доларів. Ми переплатили 52 мільярди доларів тільки за період з 2009 року, це коли був укладений контракт, до 2019 року. Ну і, кстати, насчет низьких цін мене как-то от смутило. По-моему, Владимир Владимирович здесь память подводит. В 2008 году, если я не путаю, 179,5 долларов была цена за 1000 кубометров, а потом как-то сразу она подскочила раза в два, если не больше. Это теж мы график можем показать, где мы показываем, что, відповідно, контрактный, если брать 2009 рік, то контрактная цена завжди была выше, ніж ринкова цена. А коли нам давалося привести до рівня, відповідно, хоча б трохи до рівня ринкового, це ціною фактично Криму, да, коли ми віддали базу Чорноморського флоту, а потім Харківських угод. Тобто, так, фактично, в обмін на те, щоб приводити ціни до ринкового європейського рівня, в нас забирали шматок незалежності. Тому це все маячня. Мало того, навіть, а до цього, до Путіна, там взагалі... Якщо не вважати от цих самих скидок в відповідності з Харківськими соглашеннями, там ціна взагалі за 400, по-моєму, так, була. Так, дивіться, ось оця, оця рожева лінія, це скільки була б ціна контракту, на яке не було б цих харківських, відповідно, там знижок і всіх інших, вона була б стабільна вище європейської ринкової ціни. Тільки за рахунок того, що, відповідно, були ці знижки, ось воно знижується до ринкового рівня. Тобто тут ніяких подарунків немає. Так, насчет низьких цін на газ, Путіну, можна сказати, поздравляю, гражданин Саврамши. Правильно. Мало того, не може бути кумедну історію, що до того, як Путін прийшов до влади, там дійсно були занижені як ціни на газ, так і ціни на транзит. І там просто, коли домовлялися очільники Нафтогазу свого часу і Газпрому, для того, щоб зекономити на податках, вони сказали, дивіться, там ціна, умовно кажучи, паритетна на газ 80 доларів, на транзит, умовно кажучи, там 1,8 ставка. Давай домовимося, газ поставимо по 50, а транзит поставимо там по 1,04, ти заплатиш менше податків, і ми менше заплатимо податків. Але сутність була у цих паритетних стосунках, розумієте? І потім якраз з приходом Путіна, і коли він сказав ні, ми будемо спеціально експлуатувати фактично як колонію Україну, а потім, якщо вони будуть йти на якісь політичні поступки, тільки тоді ми будемо ставитися них не як братів, а просто, ну, нехай, ладно, ми їм дамо можливість платити ринкову ціну, як в Європі платять. Юрий, еще додумывалось, да? Вот, несмотря ни на что, в Париже, об этой встрече вы вспомнили, да, когда у вас была возможность поговорить с Путиным о газе, удалось договориться с Российской Федерацией и заключить контракт на транзит, который сейчас действует, верно? Несмотря ни на что, и Ангела Меркель, если я правильно понимаю, во время пресс-конференции с Зеленским намекнула и сказала о том, что Германия принимала в этом участие и помогла заключить этот контракт Украине с Россией. Как вы оцениваете перспективы, учитывая то, что сейчас обсуждается и готовится встреча Зеленского с Путиным, напрямую договориться о газе с россиянами? Насколько, на ваш взгляд, это было бы целесообразно, корректно, ну и уж извините, раз уж мы говорим об экономике, выгодно? Ну, я, до речі, не знаю, щоб були мова йшла про прямі якісь переговори, хоча пан Зеленський каже, що він готовий завжди звучатися з паном Путіним, якщо потрібно обговорювати закінчення війни. Але про що мова йде, і йшлася там, це про якраз нормандський формат, де має бути і пан Путін обов'язково. І як ви самі згадали, якраз коли ми домовлялися і в результаті домовилися, да, про продовження транзиту, це теж було в нормандському форматі в Парижі, хоча технічної точки зору після зустрічі чотирьох лідерів була окрема зустріч, відповідно, Зеленського Путіна, де ми говорили вже газові питання. Я ж об этом спрашиваю. Якщо на полях, чому б нам не на полях, а от чому, от якщо, допустимо, удасться, я сомневаюсь, но предположим, удасться встретиться Владимиру Зеленскому с Владимиром Путиным, они поговорят о Донбассе и о мире, безусловно, это вопрос номер один для Украины. Но вот мы уже будем сидеть за столом, да. Но почему сказать, ну хорошо, вот у нас много посредников, сейчас мы покупаем якобы реверсы, кто-то на этом зарабатывает, мы там платим какие-то деньги за этот условный реверс, который условный.
Есть возможность, вообще стоит об этом думать, или вы полагаете, что это даже не надо рассматривать, прямые переговоры о газе с Россией? Ну, по-перше, на цьому умовному реверсі технічний термін «бекол» заробляє український оператор газотранспортної системи, це 100% державна компанія, тому заробляє держава, умовно кажучи. Ну, не тільки українська держава, да, но і компанії, які є посередниками в цій покупці. Ну, вони, ці ж європейські компанії, які, наприклад, купують… Ну, європейські компанії зарабатують. Можливо, заробляють, можливо, ні, ми не знаємо. Мало того, в них газ, який у них є в портфелі, це не тільки російський газ. Наприклад, у «Газ де Франс» в минулому, «Енджі», російський газ становить там 25%, але це не важливо. Да, там є повертаючись, чуть-чуть, повертаючись до розмови, про яку ви кажете. Дивіться, якщо буде, будуть такі переговори між Зеленським і Путіним, то потрібно ставити, на моє переконання, потрібно ставити питання щодо того, що «Газпром» наразі порушує законодавство європейське, порушує українське навіть законодавство щодо захисту конкуренції, відповідно. І оскільки «Газпром» фактично контролюється Путіним, можливо, ви праві, що це має бути предметом прямих переговорів. Якщо вони будуть, це на додаток до переговорів про безпеку, можуть бути переговори і про газ. До речі, коли навіть були ці пряма зустріч була між Зеленським і Путіним, спочатку вони обговорювали, не знаю, 2 години питання там війни, там Донбас, була дуже складна розмова, і тільки наприкінці ми почали обговорювати питання газу. Тому газ – це безпека, але все ж таки є більш болюче питання – це люди, це полонені. І після цього, можливо, і потрібно обговорити про газ. На удаленной связи еще один наш коллега, журналист издания «НВ Бизнес» Иван Верстюк. Иван, добрый вечер, пожалуйста. Юрий Ветренко, к вашим услугам. Пожалуйста. Доброго вечора, Юрій, студія та глядачі. Мені здається, кожен, хто слухав сьогодні ось цю складну важливу розмову про постачання російського газу на Захід, зрозумів, наскільки це складна геополітична історія. Ця геополітика складна не тільки для Заходу та західної дипломатії, вона надзвичайно складна для української дипломатії, яка мусить на повну потужність протистояти Північному потоку-2. І тому в мене виникає питання обговорити сценарій найближчих 3-4 місяців. Ми знаємо, що в кінці вересня в Німеччині відбудуться парламентські вибори, на яких великі достатньо шанси перемогти у партії «Зелених», яка має дуже відмінну риторику щодо України від тої риторики, яку має партія ХДС, ХСС, Ангели Меркель. «Зелені» набагато більш проукраїнські. І вони говорять, що «Північний потік-2» потрібно зупинити. Юрій, як ви вважаєте, навіть якщо «Північний потік-2» буде добудований за ці 3 місяці, і навіть якщо по цим трубам, по цій нитці газогону піде російський газ до Німеччини, чи можливо буде зупинити «Північний потік-2» вже у добудованому стані, вже коли в трубі буде газ? Можливо. Коротка відповідь – можливо. Мало того, є вже навіть прецеденти, наприклад, там той же газогін «Опал», який є продовженням «Північного потоку-1», там принаймні обмежили потужність на 50%. Тобто нічого з такого екстраординарного або неможливого в тому, що потім відповідні європейські регулятори, там той же німецький регулятор визнає, наприклад, порушення третього енергопакету і зупинить фактично роботу цього газопроводу, в цьому нічого немає такого екстраординарного. Щодо «Зелених», я особисто свого часу зустрічався з ними в парламенті Німеччини. Ми обговорювали питання, зокрема, «Північного потоку-2». Дійсно, їхня позиція дуже проукраїнська. Вони розуміють загрози, які несе «Північний потік-2» як для безпеки, так і економіки, так і екології. Тому з цієї точки зору теж ми можемо розраховувати на них. І дозвольте питання про план «Б». Зрозуміло, що завжди дуже добре, коли спрацьовує план «А», і Україна досягає своєї мети, припустимо, «Північний потік-2» блокується. Але все надто складно. Тому повинні мати план «Б». Німеччина заявляла Україні і конкретно прем'єру Денису Шмигалю про те, що їй цікава українська воднева економіка. На жаль, поки що цієї економіки не існує. Однак, є ймовірність постачати водень через українську газотранспортну систему до Європи, а водень – це перспективне паливо для, наприклад, автомобільних вантажних перевезень. Але поки що цієї водневої економіки немає. І тому в мене запитання до Юрія.
скажіть, а чи готовий «Нафтогаз» витрачати інвестиції, ресурси, зусилля для того, щоб створити водневу економіку для постачання водню на Захід? Так, готовий. І ми це обговорювали з пані Меркель. Конкретно обговорювали, що навколо «Нафтогазу» якраз це буде розвиватися оця дуже така перспективна тема, зокрема і тема водневої економіки, зеленого водню. Тому «Нафтогаз» дійсно найближчим часом, ми навіть обговорювали конкретні пілотні проекти з конкретними німецькими компаніями, які найближчим часом ми вже будемо робити. І ми також узгодили, що найближчим часом мають бути відповідні навіть переговори щодо того, які теж буде організовувати якраз Німеччина, пан Альтмаєр, це була окрема зустріч, до зустрічі з пані Меркель, ми обідали з паном Альтмаєром. Ось, відповідно, ми з ним обговорювали питання водневої економіки також, і він має організувати зустріч щодо того, як транспортувати зелений водень з України в Німеччину, тому що він має пройти, відповідно, Словаччину, Чехію і Австрію, або там Чехію або Австрію, і це теж питання узгодження всього маршруту. Якщо ми, тому що Німеччина хоче якраз імпортувати зелений водень з України в Німеччину. Вони бачать перспективу вироблення зеленого водню в Україні. В Україні дійсно величезні можливості для розвитку відновлювальної енергетики. Це сонце, вітер і так далі, біомаса. І відповідно вони хочуть, щоб ми виробляли цю відновлювальну енергію, яка потім у вигляді фактично водню, а тому він зелений, тому що він вироблений з зеленої енергії. Відповідно, він транспортувався в Німеччину, де там вже споживався як енергія. Ось в чому сенс цього. І ми домовилися конкретно, що навколо «Нафтогазу» оцей перспективний напрямок буде будуватися. Угу. Спасибо большое, Иван, за ваши вопросы. Мы возвращаемся в студию. Вы, простите, это вот такой, может быть, простой, наивный вопрос. Любые переговоры – это вопрос доверия. Доверие к партнеру по переговорам строится, ну, условно говоря, на базе предыдущего опыта. Но вот если Россия, «Газпром», Путин поведут себя так же в отношении достигнутых уже договоренностей по транзиту, как они повели себя в отношении обязательств по Будапештскому меморандуму. Вот если они скажут: а вот мы тут с паном Зорькиным, с председателем Конституционного суда посоветовались, а у нас вот там вот есть такое правило, что если Конституционный суд говорит, что вот эти международные обязательства нарушают что-то там в основном законе России, то с нас как с гуся вода. Вы такой сценарий держите в голове? Вот встанут, да, тримаємо, це не будем выполнять альтернативный сценарий. Тоді ми проходимо міжнародний арбітраж, який я дуже люблю як процес, відповідно, і виграємо багато мільярдів доларів у «Газпрому». Якщо, наприклад, вони порушують свої зобов'язання за поточним транзитним контрактом, який, нагадаю, це 7,2 мільярди доларів гарантованих платежів за принципом «качай або плати», з яких ми вже отримали значну частку. Якщо вони порушують свої зобов'язання, крім того, що вони мають доплатити у будь-якому разі ці гроші, ми ще можемо знов почати той арбітраж, який ми свого часу зупинили, де в нас були вимоги на суму 12,2 мільярди доларів. Тому я не думаю, що, наприклад, вони дійсно будуть порушувати свої зобов'язання за цим поточним контрактом. І, до речі, пан Путін неодноразово вже сказав, що вони не збираються порушувати зобов'язання за цим конкретним контрактом. Тобто він розуміє прекрасно, чим це закінчується. Інша справа, що якщо цей контракт просто буде продовжений, то я все про це чесно всім сказав, і українській владі, і німецькій владі, і американській владі, що дивіться, я не можу гарантувати, як людина, яка підписувала цей контракт, проводила переговори, яка судилася в арбітражі по минулому контракту, що якщо ми просто продовжимо цей контракт, і росіяни будуть зобов'язані навіть качати або платити, качати вони не будуть, тому що в них вже буде «Північний потік-2», їм не потрібна українська труба. Та от навіть якщо вони будуть зобов'язані платити, є висока ймовірність того, що вони не будуть платити. І потім, навіть якщо ми підемо в арбітраж, ось там вони можуть застосувати той же захист, який ми застосовували свого
свого часу проти принципу «бери аби плати» за контрактом на купівлю газу. Вони можуть довести, що це кабальна умова, коли ти напродовж 10 років маєш платити за те, що тобі взагалі не потрібно, умовно кажучи, так? І нам дуже складно буде довести, чому вони все ж таки мають це платити. До 24-го року в нас є пояснення, бо ми відмовилися від позовів на 12,2 мільярда доларів, тобто їм це вигідно в будь-якому разі. А ось поза 24-м роком, якщо він буде просто продовжений, то я не знаю, як пояснювати в арбітражі, чому «Газпром» має платити впродовж 10 років за щось, що їм взагалі не потрібно. А вот скажите, пожалуйста, одну тему мы обозначили в самом начале, тему последнего времени, вот все-таки списание этих огромных долгов облгазом и потребителям. Уже печатают в некоторых средствах массовой информации большую фотографию Фирташа, который вот так вот показывает. О, замечательно. Вы считаете, что это действительно решение в его пользу? Нам, по-перше, про ніяке списання мови не йде. Прийняли законопроект, який фактично передбачає компенсацію з боку держави тим теплокомуненерго, то підприємствам, які виробляють тепло, да, теплову енергію з газу, операторам газорозподільних мереж, це так звані облгази, і облгазбути. І за що це компенсація? Тобто свого часу уряд обмежував, наприклад, тарифи для теплокомуненерго. Цієї зими, коли я ще був виконуючий обов'язки, уряд підписував меморандум, а навіть Верховна Рада, навіть не уряд, прийняли закон, за яким не можна було підвищувати тарифи, тому що ковід, там, пандемія, зрозуміло. Да, ні, це питання тарифів на теплокомуненерго. 6,99 – це схожа ситуація, але, відповідно, постачання газу. Встановлено, да. Да, але, тепло. Але якраз на це не розповсюджується цей закон. Закон розповсюджується на ситуації, там, де був реальний тариф. Там, де не обмеження ринкової ціни, а просто був тариф. Так ось, їм не дали можливість переглянути тарифи. І зараз є дві можливості. Або людям підняти тарифи, включивши в тарифи все, що раніше не включали в тарифи, розумієте, оці 100 мільярдів взяти і перекласти на людей. І тут депутати сказали, ні, ми не можемо перекласти на людей в нові тарифи, закласти те, що раніше не було в тарифи закладено. Тому ми, як держава, компенсуємо оцю різницю так, відповідним операторам. А ці оператори сплатять за газ. Тобто це гроші не їм, розумієте, важлива деталь. Тобто вони винні ці гроші Нафтогазу, а Нафтогаз, як 100% державна компанія, сплатить ці гроші в бюджет. Тобто фактично це буде так звана прогонка. Гроші виходять, відповідно, з держбюджету. Бюджету. Вони навіть не поступають. Це, извините, це самая популярная украинская прогонка, когда гроші виходять із державного бюджету і потім ні, вони я зараз не про эту ситуацію. Але вони реально, щоб ви розуміли, вони навіть не заходять на рахунки, наприклад, там якихось комерційних банках. Це рахунки в державному казначействі. Це просто на комп'ютері, умовно кажучи, проводиться так звана проводка, де ці гроші начебто поступили відповідно якомусь там оператору або теплокомуненерго. Звідти вони пішли в Нафтогаз і з Нафтогаз разу повернулися відповідно до держбюджету. Тобто ніхто до цих грошей ніяк приторкнутися не може. З тарифами на газ, коли собівартість у нас там 2,70, а тариф около 10, то проходить ця прогонка. Люди платять вмісто 3 гривень 10, гроші йдуть в нафтогаз, із нафтогаза йдуть. Ні, це зовсім інша ситуація. Хочете спровокувати? Із бюджету платяться по субсидії. Ми на це не ведемося, ні. Дивіться, тому що зараз, наприклад, Нафтогаз, наприклад, зараз встановив ціну, до речі, наприклад, для потреб населення на рівні 7,4 гривні. Щоб розуміли, зараз спотова ціна на ринку 15 гривень. Тобто в два рази менше, ніж спотова ринкова ціна. Газу скільки? Так ось, пояснюю, дивіться, оці 7,4 гривні, які ми отримуємо, відповідно, ми витрачаємо на операційні витрати, так? Які там з амортизацією і так далі складають приблизно половину, умовно кажучи. А інша половина – це капітальні вкладення, додаткові, які нам потрібно робити для того, щоб збільшувати національний видобуток. Тому що це навіть не план Б, це план А. Щоб ми взагалі не імпортували газ, розумієте? Щоб ми взагалі не залежали... Будет видобуток, Юрій? Це ж головний вопрос, тому що в цьому році нафтогаз, несмотря ні на що, продемонстрував по итогам результатів року цифри, що у нас добыча падала собственного українського газу. Так, да, і, на жаль, ці півроку, знову ж таки, бачимо рекордне падіння на 5% видобутку в Нафтогазі, а чим це обусловлено? Навіть не виконується план. Ну, на моє переконання, про це вже постійно кажу. Дивіться, газ, видобуток газу, це все ж таки складна справа для фахівців. Для того, щоб в нас видобуток газу не падав, нам потрібен фахівець з видобутку в наглядовій раді Нафтогазу і в правлінні.
На жаль, в нас немає зараз таких фахівців. У нас правління за видобуток газу відповідає там іноземець Отто Ватерландер, який не є там інженером, який ніколи, у нього немає там фахової освіти з видобутку. Він ніколи операційно видобутком не займався, у нього немає виробничого досвіду відповідного. Тому, наприклад, мені... Як він попав, якщо у нього немає досвіду виробничого? Угу. Він нічого не розуміє, це наблюдательний совет нефті і газу. Він в правлінні, ось. Але, в правлінні, як попав. Наглядова рада призначила його в правління. Так класно, слушайте. А хто із іностранців в наглядовій раді призначив його в правління? Я не знаю, яке було голосування. Ми, можливо, всі одноголосно. Хто по національності? Одноголосно. Мені просто любопитно. Француз, британка і американець. Слушайте. От, слушайте. Як ніхто це знає. Їдуть в поїзді, да? Члени наблюдательного совету Пітіпа Фрейду. Там теж приємна кампанія собрала. Розумієте? Тому що це ж таки це питання знову ж таки безпеки, енергетичної безпеки України. Ну, звісно, ми шутимо, але це сміх сквозь сльози. Ви праві, Юрій Юрійович. Нам потрібно збільшувати видобуток. Щоб ви не більше розуміли, якби ми виконали програму 2020 щодо збільшення видобутку навіть по існуючих родовищах, а до речі, в нас на виконання плану по існуючих родовищах навіть більше, ніж на виконання плану по нових ліцензіях. Бо попередній менеджмент завжди виправдовувався, що не дають нові ліцензії. Mm-hmm. Так ось в нас по видобуток, на виконання плану по існуючих родовищах, воно більше, ніж по нових родовищах. Mm-hmm. Так ось різниця в нас по існуючих родовищах – це більше 3 мільярдів кубів. Це більше, ніж ми зараз імпортуємо і закачуємо в сховища. Це приблизно 2 мільярди доларів. Тобто цього року 2 мільярди доларів ми витратимо на те, щоб купувати імпортований газ, тому що ми провалили програму збільшення видобутку з існуючих родовищ. Пан президент Зеленський каже, що, наприклад, транзит для нас питання 2 мільярдів доларів. Тих же 2 мільярдів доларів. Тобто якби ми не провалили програму збільшення видобутку з існуючих родовищ, не кажу вже про нові родовища. Послушайте. Це було би... С вами трудно спорить, Юрий, потому что мы, знаете, как среднестатистические украинские избиратели, помним прекрасно высказывания всех украинских руководителей на выборах в преддверии, значит, избирательной кампании. Это пламенная зачастую речь, когда мы слышим, что газа собственной добычи нам хватит, чтобы удовлетворить потребности населения. Да? Но когда потом что-то не складывается. Поэтому я так понимаю, что мы на финишной прямой. Я бы попросил вас передать президенту про то, что кто-то там в правлении нефтегаза не понимает в добыче. Может быть, Владимир Александрович может как-то повлиять, и нам как бы надо добычу собственного газа увеличивать. Міжнародні партнери проти того, щоб політики втручалися в корпоративне врядування, в роботу наглядових. Це замкнутий круг. Ну, я должен был попробовать, Юрій Юрійович. Раз ситуація безвихідна, то придеться її прийняти. Але українські споживачі, вони будуть забезпечені газом у будь-якому випадку, тобто вони можуть не переживати. Угу. Українці будуть з газом цієї зими. Так, це коштує багато, але ми закачуємо газ з підземки, і українці цієї зими будуть з газом. Це вже задача національної компанії забезпечувати енергетичну безпеку, зокрема, безпеку поставок газу. Ну що ж, Юрій Юрійович, спасибо вам большое за ваші відповіді. Больше вас не держим. Спасибо. Спасибо, Юрий Юрьевич. Мы были рады пообщаться. Да. Спасибо за откровенность во многих вопросах. Юрий Ветренко, руководитель украинского нефтегаза. Да, Юрий, был гостем нашей передачи. Вот второй раз. Первый человек, который может у себя на фюзеляже нарисовать две звезды. Да? Знаете как? Да. Летчик, который там... благополучно пролетел, здесь сделал вираж и вышел в целый из фанеры. А потом я буду запрошу пятизерковых гостей. Не, ну давайте не будем. Юрий Юрьевич, пятизерковый гость. 100%. Я кажу, что згодом, после пятой встречи, мы будем призначать пятизерковый. Да, да.